Пане Юрію, ви не вперше депутат міської ради. Як вам працюється саме в цьому скликанні депутатів? Ну, напевно, завдячуючи тому, що я не перший раз, мені досить легко. А враховуючи, що у нас сильно оновилася рада, у нас багато молодих депутатів, ну, чимось допомагаємо їх, а багато чому вчимося, також вчуся в їх. Зараз в складі міської ради дуже багато активістів. Тут наскільки от вони от вписалися в роботу? Отже, ну це не господарники, умовно. Активне населення завжди краще, ніж пасивне. А коли це активний депутат, це також я рахую, що це плюс, тому що навіть ті можливі помилкові їхні судження, вони з часом коригуються, відполіровуються, і тоді вже якесь раціональне зерно знаходиться, і ми його пробуємо втілити в життя. Медичної комісії Рівнаради, і очевидно, що сьогодні будемо говорити з вами про медицину і стан медичної галузі в місті Рівному. Найбільш актуальна проблема, про яку всі говорять, це ситуація з ковідом. Розкажіть про стан лікарень і готовність і ситуацію, пов'язану з ковідом. Ситуація в цьому році надзвичайно складна, хоча по динаміці розвитку вона нічим не відрізняється від попереднього року, насправді, тільки по кількості відрізняється. Ми в цьому році саме міські заклади набагато більше готові, хоча б за того, що ми маємо, як мінімум, це багато вже досвіду щодо надання медичної допомоги хворим на коронавірус, особливо в тяжких стадіях. Також ми маємо кисневогенеруючу станцію в центральній міській лікарні, що дало нам можливість підняти, зменшити смертність від тяжких випадків коронавірусу. Притом дуже значно, наша лікарня має перше місце мало в Україні щодо мінімалізації смертності від коронавірусу. Тому, якщо порівняти з попереднім роком, ми, відповідно, набагато більше готові. Ми, можливо, не були готові до такої кількості захворівших, але ж тим не більше розгортаємо ліжка і використовуємо всі наші потужності, які тільки можливо. Тому що запустили ще одну лікарню, там розгорнули велику кількість ліжок, це міська лікарня номер 2, де також приймаємо хворих. Ну, в більшій мірі справляємося, хоча це все йде на межі вже можливо. Як і колективи втомилися, персонал надзвичайно вже втомлений від цього. Так і ресурсно це дуже тяжко нам обходиться, тому що у нас не вистачає кисню привізного. Станція ми закупляли по попередньому року на потреби попереднього року, враховуючи, нам все одно її ще не вистачає. Як можемо, так і працюємо. І дякую нашим всім колективам медичних закладів, за що вони вкладуть величезний час, величезний труд і в більшій мірі своє життя тільки для того, щоб надавати допомогу. Ви торкнулись дуже багатьох напрямків в контексті ковіду, і от давайте поетапно будемо розбирати. Яка наразі завантаженість ліжок в лікарнях? Є вільні місця, всі, бо пишуть в інтернеті, що навіть в коридорах кладуть хворих на ковід. Так і було на старті, коли у нас був пік. Наразі трішки зменшилась кількість захворівших взагалі по місту, але кількість, на сьогодні, на 8 ранку, це було 333 хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Із них більше 90% – це тяжкі хвори, із них частина на ШВЛах. І, відповідно, завантаженість лишається дуже високою. Хоча віддати належне, на сьогоднішній день кількість загально захворівших людей, які звернулися в медичні заклади, вже зменшилася. Це багато ще можна, напевно, пов'язати, можливо, так само з цими нашими карантинними заходами, але на сьогоднішній день саме так. Міська рада, вона
ви вже казали, що планували закупити кисень за показниками попереднього року. І про яку суму йде мова? Тобто які гроші виділяються на лікарні, на підтримку і врегулювання ситуації? Не закупити кисень. Ми ставили станцію, прогнозуючи ситуацію. І вона була легка по прогнозах, тому що це говорили і міжнародні фахівці, це і говорили нашій країні, що слідуюча хвиля, а саме осіння цього року, буде дуже тяжка і вона буде набагато більш інтенсивна. Але ж і на той час ми розраховували на 200 з чимось ліжок щодо кисневірургічної станції, яка буде забезпечувати. Також поставили ще резервуари в міській лікарні номер 2, доставили ще один резервуар в міській лікарні, центральній міській лікарні. Відповідно, ми готувалися по максимуму. Проблема не в тому. Проблема в тому, що так, фундаментально готувалися на всю область, тільки місто Рівне. А вся область, це, як би там не було, це 5 разів більше населення, ніж в місті Рівному. І місто Рівне не може забезпечити всю область. Але є, в цьому контексті, я так розумію, що є виклики, які, наприклад, там обласна державна адміністрація чи область звертається до міста і дайте нам кисень чи ще щось, бо ви кажете, що місто не може забезпечити всю область. Та не киснем, а ліжками. Ліжками, да, тобто місцям, області везуть місцям, в міську лікарню. Так, везуть в міську лікарню, і ми і не маємо права відмовити, і не будемо відмовляти, якщо в нас є ліжка. Знову ж таки, та ситуація, коли це було ще в коридорах, також це повністю малює, як в нас в області все робиться. В області, я вам скажу, є декілька лікарень, в яких стоять кисневі резервуари, і дві лікарні, в яких стоять маленькі, які десь в разів 7-8 менш потужні, ніж наша кисневірургічна станція. Це в місті Вараш і це в Гощі. Відповідно, був такий момент, і він, до речі, зараз продовжується, знову ж новий етап, коли заводи в Україні, які виробляють рідкий кисень, які мають можливість закачати його в цистерну і розвести по лікарням, зупинилися. Був такий момент, і це була саме критична ситуація, тому що у нас не було взагалі ніякого запасу кисню. Ми працювали з колес. Відповідно, цю проблему ми думали, що пережили, а от буквально сьогодні ранком знаю, що Львів, з яким укладений договір через постачальну компанію, укладений договір на постачання кисню, відмовляється нам поставляти кисень. І інші заводи, у нас немає договорів, вони завантажені по максимуму на вивіз кисню, і відповідно у нас з цим знову ж таки назрівають досить великі проблеми. Особливо пов'язані з можливими відключеннями електроенергії, а у нас кисневірургічна станція працює і споживає дуже велику кількість електроенергії, і практично жодне джерело, якесь автономне, не може забезпечити цього. Тому нам прийдеться в той момент, коли нас, можливо, будуть відключати електроенергії, прийдеться використовувати кисень, який у нас є в резервуарах. А поповнення цих резервуарів у нас зараз нульове. Давайте поговоримо трошки про політику в контексті ковіду. На минулому тижні відбулася прес-конференція, в якій і ви так само брали участь, де ви міський голова і профільний заступник з медичних питань міського голови, зверталися до обласної державної адміністрації з тим, щоб коли місто відкриє додаткові ліжко-місця, обласна державна адміністрація забезпечила киснем ці додаткові ліжко-місця. Проясніть, будь ласка, чи відкрилися ці додаткові ліжко-місця наразі, і чи обласна державна адміністрація почула вас, чи виділила якісь кошти на закупівлю кисню для цих місць? Ніяких коштів не виділялося, і відповідно, знову ж таки, закупити кисень, як кисень, просто його неможливо, бо його ніде нема. Можливо було поставити кисневі концентратори, так звані, які оказалися є на складах в області, і нам прийшлося в такому дуже авральному режимі
випрошувати ті кисневі концентрації, концентратори, що нам дали, і нам на 30 чимось ліжок, які ми додатково відкрили, дали 20 концентраторів. Це якимось там чином трішки вирівняло ситуацію, але це що таке кисневий концентратор? Кисневий концентратор – це апарат, який збагачує повітря киснем. А в більшості випадків при тяжких, при всіх верніше, тяжких випадках захворювання на коронавірус потрібен чистий кисень, потоковий, який дається в великих кількостях, біля 80 літрів, по-моєму, на хвилину, якщо не помиляюся. І ці 80 літрів на хвилину треба подати через трубку, через маску хворому. Тоді, ну, будемо чесними, шансів на погано слово таке, на виживаємість цього хворого збільшується в рази, а в то й десятки разів. Без кисню шансів практично вижити нема. Що таке концентратор? Концентратор – це який дає можливість в швидкому режимі, частіше всього це мобільний апарат, розгорнути подачу збагаченого повітря, збагаченого киснем. І так, в середніх, в легких формах, а також тоді, коли людина йде вже після постковідна реабілітація, концентратор – це потрібна річ, і вона виручає. В лікуванні потрібен кисень, максимально, можливо, з більшим потоком. Ми зараз мусимо вибирати, сортувати пацієнтів по максимуму, кому найбільш необхідний, давати потоковий кисень. Коли, де можна змінювати пацієнтів почергово, міняємо почергово. Ну, виходу іншого немає. Як є таке прислів на війні, як не війні, знаєте, так і ми тут робимо. Тепер про політику. Рік назад було зрозуміло, що така ситуація буде. І держава мала би закупити, чи централізовано. Централізовано гроші були виділені, були потрачені на кисневі концентратори, які, я вам сказав, лежать на складах, а не роздані, не роздані по медичних закладах. Ну, лежали, можливо, не знаю, це було тижневої давності, тому я буду говорити так, як я знаю. І не було закуплено кисневоруючих станцій, що вкрай необхідні нам були. Це незалежність від заводів. Це незалежність, ну, наскільки я розумію, заводи – це та сама олігархічна вертикаль, якщо це не державна власність, які працюють на прибуток, і вони працюють по своїм регламентам, по своїм бажанням. Дивно, але, як оказалося, що заводи попереджали про свою планову зупинку на регламенті роботи. І не було державного рішення, не було державної політики спрацювати на випередження. І оцю так звану кисневу яму в той момент забезпечити чимось іншим замінниками. А найкращий замінник – це кисневогенеруючі станції. Навіть якщо відверто, бо хтось буває говорить, що для чого кисневогенеруючі станції, вони потім після ковіду нікому не потрібні. Так я вам скажу, що у всьому цивілізованому світі, абсолютно у всьому, стаціонарне ліжко обов'язково забезпечено киснем. Тому ми йшли до цього помаленьку, ми ставили деякі в області, деякі можливості на реанімації, на відділення реанімації анестезіології, на інтенсивну терапію, ставили маленькі кисневогенеруючі станції. Ну, це вони тільки для на там 5 ліжок, на 6 ліжок для цих відділень. І, відповідно, помаленьку йшли до цього. Наразі все, що ми зробимо на сьогодні, поставивши ці станції, дав би Бог, закінчить цей коронавірус, вони будуть надавати допомогу хворим і з іншими патологіями, тому що кисень в більшості випадків стаціонарних хворих потрібен. В чому проблема виділити, наприклад, з міського бюджету кошти і закупити концентратори? Відверто вам сказати, у нас концентраторів зараз в більшій мірі вже вистачає. У нас проблема з кисневогенеруючими станціями. Це велика різниця. Ми, виділивши кошти, верніше не так, щоб не втрачати час. Я маю на увазі концентратори для тих місць, де, ну, я розумію, в Рівному є кисневогенеруюча станція, яка забезпечує центральну міську лікарню. Для тих місць, куди, які не вистачає кисню потужностей генеруючої станції, закупити концентратори з міського бюджету? Знаєте, ми деякою мірою до цього часу думали, що ми із державною владою центральною працюємо разом над проблемою і воюємо з цією проблемою. Ні, оказується, ми робимо різні речі. Тому сенс в ваших словах є. Насправді. Нам треба було врахувати, що нам ніякої допомоги з центру чекати не потрібно, і нам треба було закупляти. Ну, я не знаю, чи це можна сказати, що це помилка. Я думаю, це не помилка.
Це їх помилка, це їх злочинне рішення. Тому ми не закупляли. А питання в тому, що ми бачили, що кошти виділяються на центральному рівні на закупівлю апаратного кисню. Це так звані апарати, які виробляють кисень. Чи це кисневигруюча станція, чи це кисневі концентрати. Відповідно, ми були впевнені, враховуючи, що ми левову частину забезпечуємо допомогою хворих на коронавірус в області, ми отримуємо ці концентратори. А нам приходиться їх випрошувати. Давайте ще торкнемося питання роботи нашої Рівненської кисневигенеруючої станції. Ви вже почали говорити про те, що в разі відключення електроенергії будуть проблеми з роботою цієї підстанції, але говорили, під час відкриття говорили, що вона є автономною, що навіть коли відключиться електроенергія, вона буде працювати. Проясніть цю ситуацію. Вона не зможе довго пропрацювати, тому що вона дуже велику кількість електроенергії бере. І по регламенту вона має мати автономне джерело живлення, маючи це. У нас підведена ще одна лінія. Але ніхто не може спрогнозувати на сьогоднішній день, яким чином поставщики будуть включати цілі мікрорайони. Ми стараємося зараз виправити цю ситуацію, насправді. У нас абсолютно не буде ніяких проблем, якщо у нас будуть повні резервуари. Ми її будемо тримати з киснем, тому що ми декілька годин можемо спокійно в тих резервуарах вийти із ситуації. От, але знову ж таки, їх треба чимось наповнювати. От, а ось. Весь ресурс, який генерує станція, він використовується для пацієнтів і, в принципі, резерву немає ніякого? Воно не передбачено, що ця станція закачує кисень в резервуар, тому що в резервуарі зріджений кисень. Угу. Станція генерує кисень в трубку, на маску хворому. Ще одна проблема, про яку вже щоправда говорять волонтери, це кисневі концентратори, які дають, які були б добре давати людям, які вже виписали з лікарні, але тим не менше вони для реабілітації потребують підтримки цих чистим киснем, так, умовно. В цьому напрямку міська влада могла б якимось чином допомагати? Тобто, знову ж таки, звернутися до обласної ради, якщо ви говорите про те, що вони є на складах, а їх обласної адміністрації. До обласної адміністрації, якщо ви говорите, що вони є на складах, але вони не розподілені. І чому, на вашу думку, до речі, не розподілені? Я не знаю. Чому, на мою думку, є думка, можливо, вона суб'єктивна, але я думаю, що вона правильна. Просто нема стратегічного бачення в обласної адміністрації стратегічного бачення щодо боротьби з коронавірусом. Воно ситуативне. І кожен раз там орган, який цим займається, коли це було управління охорони здоров'я, яке я очолював, зараз департамент цивільного захисту та охорони здоров'я, по-моєму, так називається. От. Вони працюють як майданчик для торгів. Вони закупляють обладнання. Для чого? Куди це обладнання? Враховуючи, що воно лежить на складах, значить не передбачено, куди його зразу мали розвести. От, стратегії цього нема. Це на мою таку думку. Чому так? В професійності я не сумніваюся в управлінні. Там фахівці професійні. Значить, нема це бачення згори, як кажуть. Нема тих правильних задач поставлених і роботи на результат. Це є так, як воно є. Можливо, за того, що орган, який мав би займатися особливо зараз таким охороною здоров'я, займається ще цивільним захистом. Можливо, це теж дуже відповідальний напрямок, який також не можна залишати в стороні. Відповідно, розсіялися зусилля, розсіявся кадровий ресурс. Напевно, не можу до кінця всього сказати. Але для мене це не дуже зрозуміло. Але при створенні цього департаменту якраз говорили про те, що зливають цивільний захист та охорону здоров'я, оскільки в умовах боротьби з ковідом, умовно кажучи, як на війні, як надзвичайна ситуація. І це навпаки, цивільний захист мав би підтримати напрямок охорони здоров'я. Пане Сергій, ми всі і глядачі добре знають, чому створювався департамент і з якою метою. Мета була не допустити на роботу мене після рішення судів. Я не хотів би на цьому зараз опинятися, тому що це не таке важливе питання. Я і не мав би бажання працювати з цією владою в межах того. Тому і написав заяву і пішов після того.
Але давайте ми поговоримо про ще один аспект боротьби з коронавірусом. Це умовно відсторонення вчителів та соціальних працівників, від які не вакцинувалися, від роботи. Як ви взагалі ставитеся до такої тенденції, до такого рішення? І як, на вашу думку, уже як бувшого начальника, напевно, управління охорони здоров'я, наскільки є раціональне зерно в такому рішенні, адже ну такими кроками влада явно не підштовхує до вакцинації людей? Ну, це вже якийсь крик, напевно, душі їхній там чи російської зневіри до чого. Чому? Розповідаю. На старті до вакцинації підійшли дуже поверхнево. Не було правильної популяризації, не було правильної кампанії через медіаресурси і різні доступні важелі, які є влади, в якої, до речі, наголошую, повнота влади в країні на сьогоднішній день. І населення не було проінформовано про правильними меседжами, доступними для розуміння, з прикладами наших іноземних інших країн, де це було. Відповідно, це одна частина. Друге, зневіра, яка є в населенні до влади, привела до невіри в те, що влада може зробити добро, в даному випадку вакцинації. Я як медик, я як людина, яка вакцинувалася, тільки мені була, ну, була можливість вже вакцинуватися, я вакцинований, моє оточення вакциноване. Тому я закликаю до вакцинації. Але тепер щодо сьогоднішньої ситуації, а виходу іншого вже нема. У них, крім того, щоб коли не виходить людям пояснити, людям роз'яснити, починати з батогом за кудись заганяти. Ну, напевно, це щось таке останнє. Як я до цього відношусь? Я не хочу зараз давати, напевно, цьому оцінку, тому що люди точно розберуться, як до цього відноситься. Що ж, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час, завітали до нас на програму. Це була програма про політику на телеканалі ITV. Мене звати Сергій Мініч, побачимось.